Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька алгебри. На цьому уроці ми з вами згадаємо функції, способи їх задання, поняття області визначення та області значень функції. Також, яка функція є лінійною та її властивості. Функції застосовуються в багатьох розділах алгебри, фізики, хімії та інших науках. За допомогою функції можна продемонструвати залежність між величинами. Функції допомагають відобразити інформацію в зручному вигляді, прогнозувати події, наприклад, в економіці. Згадаємо, що таке функція. Правило, за допомогою якого для кожного значення незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної, називають функцією. Відповідно, залежність однієї змінної від другої – функціональною. Запам'ятайте, кожному значенню x незалежної змінної – аргумента. Ставимо у відповідність єдине значення залежної змінної – y, яке також називають значенням функції. Функцію зазвичай позначають буквою f. Наприклад, y дорівнює f від x. F від x нульового позначають значення функції f, яке відповідає значенню x нульове. Кожна пара x-y може бути зображена точкою на координатній площині. І навпаки, кожній точці координатної площини відповідає пара чисел x-y, де x – абсциса точки, а y – її ордината. Також важливими є поняття область визначення та область значень функції. Усі значення, яких набуває незалежна змінна, тобто x, утворюють область визначення функції. Усі значення, яких набуває залежна змінна, тобто y, утворюють область значень функції. Наприклад, нехай дану функцію y дорівнює 5x мінус 7. Знайдімо значення функції, якщо значення аргумента дорівнює 2. Підставимо замість аргумента x значення 2. Отримаємо, що y дорівнює 5 помножити на 2 мінус 7. Це дорівнює 10 мінус 7, тобто 3. Тепер знайдімо значення аргумента, при якому значення функції дорівнює мінус 2. Підставимо у формулу функції мінус 2 замість y. Маємо рівняння. Мінус 2 дорівнює 5x мінус 7. Звідси 5x дорівнює мінус 2 плюс 7. 5x дорівнює 5, тоді x дорівнює 1. Отже, при x дорівнює 1, функція набуває значення y дорівнює мінус 2. Існує декілька способів задання функції. За допомогою опису, формули, табличний та графічний. Найчастіше застосовують спосіб задання формулою та графічний спосіб, на якому ми зупинимось докладніше. Графік функції – геометрична фігура, яка складається лише з тих точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргумента, а ординати – відповідним значенням функції. Фігура, зображена на координатній площині, задає деяку функцію, якщо будь-яка вертикальна пряма, тобто перпендикулярна до осі абсцис, має із зображеною фігурою найбільше, ніж одну спільну точку, як це показано на екрані. Для того, щоб зобразити графік функції на координатній площині, необхідно надати аргументу функції довільних значень з області визначення функції і обчислити відповідні значення функції. Утворена фігура задає деяку функцію, а такий спосіб задання функції називають графічним. Графічний спосіб задання функції зручний своєю наочністю, оскільки по графіку одразу можна з'ясувати властивості функції, яку він задає. Зокрема, можна знайти: перше – значення функції за відомим значенням аргумента, і навпаки – значення аргумента за відомим значенням функції. Друге – область визначення функції. Третє – область значень функції. Четверте – значення аргумента, за яке значення функції дорівнює нулю – нулі функції. П'яте – значення аргумента, за яких функція набуває додатних значень. Шосте – значення аргумента, за яких функція набуває від'ємних значень. Лінійною називається функція, яку можна задати формулою виду y дорівнює kx плюс b. У цій формулі x є незалежною змінною, а k і b – деякими числами. Наприклад, y дорівнює 3x плюс 4, y дорівнює мінус 2x мінус 7, y дорівнює 1,1x мінус 1. Графіком лінійної функції є пряма. Важливо, що ця пряма не може бути вертикальною, тобто перпендикулярною осі абсцис, оскільки тоді вона не буде слугувати графіком функції. Порушується умова єдиності значення функції для даного значення аргумента.
Відомо, що пряму можна однозначно задати будь-якими двома її точками. Отже, для побудови графіка лінійної функції достатньо знати координати двох точок відповідної прямої, вибравши два довільні значення аргумента і знайшовши відповідні значення функції. Областю визначення цієї функції є усі числа, тобто x може бути будь-яким числом. Розгляньмо особливості лінійної функції залежно від чисел k і b. Нехай b дорівнює нулю, k не дорівнює нулю. Тобто формула має такий вигляд. Y дорівнює kx. Така функція називається прямою пропорційністю. Наприклад, Y дорівнює 3x. Y дорівнює 0,7x. Y дорівнює мінус 4x. Оскільки пряма пропорційність є лінійною функцією, то її областю визначення є всі числа, а графіком є пряма. Особливістю цієї функції є те, що її графік завжди проходить через початок координат – точку з координатами 0, 0. І ще одним видом лінійної функції y дорівнює kx плюс b є функція, у формулі якої k дорівнює нулю. Така формула має вигляд y дорівнює b. Вона також має раніше зазначені властивості лінійної функції. Але особливістю є те, що її графік горизонтальна пряма. Тобто за будь-якого значення абсциси значення ординати буде дорівнювати b. Наприклад, y дорівнює 2, y дорівнює мінус 6, y дорівнює 1/7. Для побудови графіка такої функції необхідно провести горизонтальну пряму через точку з координатами x, b, або ж вибрати дві точки, що мають однакові ординати і довільні абсциси. Побудуємо графік функції y дорівнює мінус 2x плюс 3. Для цього нам потрібно дві точки. Наприклад, підставимо замість x числа 0 та 1. Відповідні їм значення функції знайдемо, підставивши ці числа замість аргумента x. Отримаємо, що при x дорівнює 0, y дорівнює 3. При x дорівнює 1, y дорівнює 1. Побудувавши ці дві точки на координатній площині та провівши через них пряму, ми отримаємо графік заданої лінійної функції. На цьому уроці ми повторили, що таке функція, її графік, лінійна функція та її властивості. Дякую за вашу увагу і до зустрічі наступного уроку!